Доброго дня у вашій хаті! Продовжуємо курс «Логічна англійська. Правопис». Шосте заняття. Restlessness – подвоєння у суфіксах less, ness, res, s, full. Скільки там тих подвоєнь? Давайте розбиратися. Те, що я вам говорила на минулих уроках, стосувалося коренів слів, де ми подвоювали або не подвоювали останню приголосну. Але є також суфікси. Отож, будемо знайомитися із популярними поширеними суфіксами, наприклад, «ness» та «less». За допомогою суфікса «ness» ми утворюємо здебільшого абстрактні іменники. «Sad» – «sadness». Lonely – loneliness, bright – brightness, exact – exactness. Сум – самотність, яскравість, точність. За допомогою суфікса less ми утворюємо найчастіше прийменники, тобто який, а в цьому разі без чогось, без який, безкінченний, бездонний або непотрібний і так далі. End – endless. Need – needless. Bottom – bottomless. Care – careless. До цього додамо ще два суфікси – s та res. S – це жіночий суфікс. Ну, наприклад, лев-левиця, граф-графиня і так далі. Count – countess. God – goddess. Lion – lioness. Host – hostess. І суфікс res, який теж здебільшого стосується жіночої статі. Actor – actress. Mr. – mistress. Waiter – waitress. Murderer – murderess. А ось цей суфікс відрізняється, прошу звернути увагу, тому що в ньому найбільше трапляється помилок. Є слово full – прикметник, який повний. Наприклад, повна склянка молока або повна торба грошей, як вам більше подобається. Коли це прикметник, ми пишемо 2L, а коли це суфікс, який ми додаємо наприкінці слова, одна L випадає, і ми пишемо тільки одну L. Beauty – beautiful. Mercy – merciful. Hope – hopeful. Harm – harmful. Англійський правопис не найлегший в світі, але це й не китайська мова. Вам не потрібно запам'ятовувати все. В англійській мові є своя логіка, вам потрібно вивчити правила, винятки, а найголовніше – практикуватися і практикуватися. А зараз тисніть на дзвіночок, підписуйтеся, ставте вподобайку та закидайте у соцмережі. Помагаємо один одному, все буде Україна!